Чи бути блекауту на новорічні свята? Про це я не тільки розкажу вже зараз. Я Катерина Федотенко, ну а ви на фабриці новин. Новорічні свята пройдуть без аварійних відключень світла, якщо не буде обстрілів. Такий оптимістичний прогноз озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, кількість аварійних відключень в країні зменшується. Сьогодні вдалося повернути до мережі два блоки теплових електростанцій. Зацитую прем'єра: «Стежимо за тим, аби вимкнення були справедливими і їх навантаження розподілялося рівномірно на всіх споживачів. Ми розуміємо, що Росія готується продовжити атаки на українську енергосистему, тож перебуваємо в щоденній готовності до нових масованих обстрілів. Це може статися будь-коли – сьогодні, завтра чи навіть напередодні Нового року. Хочу підкреслити, в разі відсутності обстрілів новорічні свята пройдуть без аварійних відключень». Кінець цитати. Такої ж думки є міністр енергетики України Герман Галущенко. Він наголошує, що росіяни можуть здійснити черговий масований ракетний удар по території України під час новорічних свят. Але якщо цього не станеться, українці можуть розраховувати на декілька днів, коли світло буде постійно. Теж цитата. Є таке відчуття, що вони не відмовилися від того, щоб далі обстрілювати нашу енергосистему. Вони ж прив'язуються до дат. Я думаю, що Новий рік – це одна з таких дат, в яку вони намагатимуться максимально завдати шкоди енергосистемі. Тяжко щось планувати, враховуючи, що ми не розуміємо обсяг можливого майбутнього обстрілу. Кінець цитати. Нині ж близько 9 мільйонів українців залишаються без світла. Про це каже президент України Володимир Зеленський. За його словами, після російських атак ситуація в енергетиці залишається складною, але енергетики працюють цілодобово. Послухаємо. Дефіцити зберігаються. Відключення ще продовжуються станом на цей вечір. В різних регіонах України близько 9 мільйонів людей відключені. Але кількість і тривалість відключень все ж поступово зменшується. І це дійсно так. Наші енергетики працюють не покладаючи рук. Лише за минулий тиждень, з 9 по 25 грудня, фахівці ДТЕК-мережі відновили роботу електромереж, що були пошкоджені через обстріли для 88 тисяч родин у 75 населених пунктах Донецької та Дніпропетровської областей. Ці області регулярно зазнають ударів по енергетичній інфраструктурі. Так, роботи проводили для 61 тисячі родин Донеччини та 27 тисяч родин Дніпропетровщини. Що ж стосується екстрених відключень світла, вони продовжують діяти у Києві, Київській та Донецькій областях. Через масштабність пошкоджень та енергодефіцит графіки стабілізаційних відключень нині не діють. А от в Одеській області та на Дніпропетровщині вдається дотримуватися стабілізаційних графіків попри складну ситуацію. Я нагадаю, що енергетична інфраструктура України була пошкоджена внаслідок масштабних ракетних атак Росії та ударів безпілотників 10, 11, 17 та 31 жовтня, а також 11, 15 та 23 листопада і, окрім того, 5, 16 та 19 грудня. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, внаслідок усіх атак росіян із 10 жовтня 50% енергосистеми пошкоджено або зруйновано. Друзі, наші енергетики роблять неможливе, і ми вкотре їм дякуємо. Це «Фабрика новин». Не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео.